Якщо чесно, в мене сьогодні був дуже романтичний настрій. І тому я вирішив зараз це побачити. Люба, я тут подумав, може ми мою золоту рибку запустимо тобі до акваріуму, а? Що? Ну, в сенсі, відправити мого Дніпра до твого Чорного моря? Яке Дніпро, яке море? Ну, маю на увазі, що, може, ти пустиш мого парубка попаритись в твоїй баньки? Я не розумію, чому він перераховує мені назви вітчизняних порнофільмів. Вибач, кохане, але це якісь найтупіші підкати для сексу, які я чула. Та ні, я просто хотів, щоб це по-новому якось було. Креатив я оцінила. Але не сьогодні. Сорі. Це було дуже несподівано. Інга ніколи не відмовлялася від сексу. Що сталося? Може, я вже її не задовільняю? Чи я не знаю, що? Господи! Може, ми з Інгою вже безнадійно постаріли? Вітаю, Степанчук. Це міряти тиск. А це адреса пенсійного фонду. Запам'ятай, стане в нагоді. А щоб пустили без черги, полайся на владу і скажи, що молодь вже не та. Наступного дня я поділився своїми побоюваннями з Тарасом. Тупо лігли спати. Розумієш? Ніякої движухи. Просто як оті пенсіонери позасинали і все. Ну, і що тут дивного? Ми з Вікою постійно так засинаємо. Просто з часом ти починаєш розуміти перевагу здорового сну перед хтивою насолодою швидкого сексу. Ну, ладно ти. Я значно молодше. Ось, що мене бентежить, розумієш? Братику, ти занадто рано панікуєш. Ви з Інгою звикли один до одного в сексі. Вам просто треба рознообразити ваше інтимне життя. Це як? Спробувати втрьох? Звісно, ні. Хоча це дуже цікавий варіант. Але я мав на увазі рольові ігри. Рольові ігри? Тільки не кажи, що ти про них нічого не чув. Та звісно, я чув. Але ми з Інгою, дякую, ніколи цим не займалися. Мені, на мій погляд, це несерйозно. Перша і головна помилка початківця. Братку, запам'ятай, рольові ігри – це дуже серйозно. Це мій хлопець Андрій. А це моя дівчина Інга. Ми живемо разом 3 місяці. Наше життя нічим не відрізняється від звичайного. Ми працюємо та відпочиваємо. Спілкуємось з друзями. Та подругами. Відвідуємо батьків. Ду-ду! Будуємо плани на майбутнє. Все як у всіх. Але до того моменту, коли з'являється хтось з них. Вітаю, Степанчук.
Нужбо, чувак. Я поруч. Якщо чесно, це треба бачити. Коротше, брат, користь рольових ігор вже давним-давно доведена психологом. По-перше, вони покращують емоційний стан. По-друге, вони покращують сексуальне життя пари. Зумієш? Так що рольові ігри – це дуже корисна штука. Окей. Виходить, ви з Вікою… Постій. І нас дуже це заводить. А тоді… Які рольові ігри ви граєте? Ну, якщо не секрет. Лікар і пацієнт. Так. І нас дуже заводить. Лікар і пацієнт. Чуєш? Що, постійно отак лікар і пацієнт? Ну, і так, і ні. Це як? Ну, ми просто змінюємо спеціалізацію. То вона лікар-терапевт, то хірург, розумієш? Але моя улюблена, коли вона лікар-проктолог. Бачив би ти моє обличчя, коли вона просить зняти трусики. Фу, все не розмальовую. Я зрозумів. Ну, лікар і пацієнт – це, ну, напевно, прикольно. Можна, наприклад, якщо Інга буде так. Настя Кам'янська? Так. А я, типу, Потап. Ага. Братку, ти рухаєшся в правильному напрямку. Так. Хоч бум-ді-ді-бай-бай, хоч, розумієш, стиль собачки, хоч пиришки-пупиришки. Все, що завгодно. В рольових іграх ти можеш бути ким завгодно. Так я щось не зовсім зрозуміла, Андрійко. Тож ким ти став? Марія Іванівна, це важко повірити, але я і далекобійник, і лікар, і пожежник, і Потап. А вчора я став навіть директором школи. Вітаю, Степанчук. Я завжди знала, що з тебе щось вийде. І до того ж, братку, в рольовій грі ти можеш помститися тому, хто тобі неприємний. Якщо ти розумієш, про що я. А дійсно, я ж міг би обрати кого завгодно в якості жертви сексу. І це було б теж непогано. Ти хочеш, щоб я була Денисом Володимировичем? Хто це взагалі такий? Ну, це мій колишній викладач в універі, який завалив мене на іспиті. А, господи, ти ще першу вчительку згадай. Ні. Будь ласка, просто погодься і не сперечайся. Просто погодься і не сперечайся. Рольова гра – це три в одному. Ти сам вибираєш, де, коли і як. Нужбо, чувак. Я поруч. Якщо чесно, я почав шкодувати. Шкодувати, що не робив цього раніше. Дякую, брат. Сьогодні ввечері ми обов'язково з малою в якусь гру пограємо. Бувай. Тільки не лікар і пацієнт, вони вже зайняті. Ввечері я вирішив запропонувати коханій рольову гру. Але це треба було зробити якось максимально делікатно. Кохана! Може нам щось спробувати нове? Що? Ну, те, що ми ще жодного разу в житті не пробували. Філес рибаса. Зі шпинатом і сиром горгонзола. Ні, я не про їжу. Я про секс.
Цікаво, що ти припиниш? Ну, може, сьогодні поекспериментуємо там? Як ти ставишся до рольових ігор? Не знаю, вже ти хочеш пограти? Дивись, можна такий варіант. Далекобійник і повія. А хто з нас далекобійник? А, так стривай, а чому саме ця пара? Я не розумію, ти що, колись користувався послугами повії чи що? Та ні, ти що? Це просто, ну, приклад. Це один із найвідоміших прикладів і все. А мені цей приклад не подобається. Давай якісь інші варіанти. Стривай. Диви. Все. Вигадав. Диви. Я учень, і ти моя шкільна вчителька. Учень і вчителька? Це ж взагалі якась педофілія. Боже мій. Чого? Коханий, я не розумію, тобі подобаються старші жінки. Чи, можливо, у тебе якась дитяча травма? Та господи, Інго, це просто варіанти. Тут немає ніякого підґрунтя. Ну окей, я повірила. Ну давай якісь інші варіки. Та щось вже не хочеться. Ти своїми підозрами, блін, зруйнувала все бажання. Капець, я ще й винна. Тоді сам експериментуй. Якщо чесно, виявилося, що обрати рольову гру – це не така проста річ. Може, Лілу і Корбан Даллас? Прикинь? Блін, що тут реально нічого не було? Нічого. Та це жесть. Я взагалі не розумію, це якою має бути рольова гра, щоб вона сподобалася Інзі. Щоб жодних запитань по ній не було. Може, бджола і джміль, але все одно будуть запитання? Ну, да. Чому це вони? Чого це вони? Вони ж різні по походженню. Ну, да. Коротше, я вже... Слухай, я зрозумів. Ви просто невдало обрали ролі. Розумієш? Людина, вона підсвідомо порівнює себе з реальним героєм, так, і це може створювати певний дискомфорт. Сюди-туди, всяке таке. Треба обирати несправжніх персонажів. А? Несправжніх? А? Це яких, наприклад? Ну, я, до прикладу, зі своєю дівчиною часто люблю погратися Вінні-Пуха і П'яточка. А? Чекай. А нічого, що вони обидва чоловіки? В сенсі? Ну, Вінні-Пух чоловік, П'ятачок також хлопчик. П'ятачок хлопчик? Ну, це тоді виходить за шквар, якби. Треба, значить... Міняти все, якби, ну... Треба міняти. П'ятачок. В обідню перерву я зустрілася з Вікою і розповіла їй про вчорашню пропозицію Андрія. Рольові ігри – це абсолютно нормально. Правда? Так, просто ролі, які тобі пропонує Андрій – повна чухня. Далекобійники повія? Серйозно? Це взагалі її досі когось збуджує? Треба просто обирати щось сучасне, актуальне. Ну, наприклад. Наприклад, поліцейський і антивакцинаторка. Боже, це як? Ну, ти хочеш кудись зайти, а він тебе не пускає. Ти йому така, я маю право, я маю права людини, щось таке. Так йому кажеш. А він тебе так притискає. Він робить тобі щеплення. Слухай, мені подобається навіть. Або Дантес і Дорофєєва. Та фу, вони ж розійшлись. І що, так навіть цікавіше? Ні, уяви, караоке. Ти вже така, трошки тепленька, да? А там заможний вірменин, який тебе постійно пригощає. А така, я не буду. А потім, я буду.
Ну, подумай. Слухай, якби ти написала книгу «Рольові ігри», я б її купила, от чесно. Але, знаєш, коротше, просто, мені здається, я трошки соромлюся. О, Боже, чого? Ну... Ай, золота моя яхонтова, дай ручку, всю правду розкажу. Ох ти, золота моя, що тут? Тільки в тебе вечір цікавий намічається. Бачу. І що там? Сядеш ти в своєму синьому костюмі, голою дупою на стілець, і будеш вдавати ніби така сирка. А хлопець твій вдягне чорну куртку на голе тіло, і будете ви з ним разом товари пробивати. Вибачте, мені треба... Та даже ж додивитися, цікаво. Радо, Радо, йди сюди, тут у жінки таке, ти впадеш. Ану, стій! Ану, стій! Я покажу! Слухай, ти реально перебільшуєш. Ну, от згадай, як Шарлота в «Сексі місто» перемішала текілу з коньяком і мало не стала алкоголічкою. Ну, це тут до чого? Та ні, просто згадала. Але взагалом я хотіла тобі сказати, що не спробуєш, не дізнаєшся. Якщо чесно, ну, десь Віка була, може, і права. Просто рольова гра – це як типу стрибок з парашуту. Просто варто спробувати один раз і все. Ну, або можна спробувати кіно. Типу «П'ятий елемент»? Ні, то шляпа. Пропоную кримінальне чтиво. Там просто поняв, можна будь-яку сцену зіграти в ліжку. Ходить бусол по болоту. Просить хлопців на роботу. Хлопці кажуть «не». Хочу, бусол каже, заплачу. Ну що, красунчик, тобі пощастило? І якщо все буде так, то мені це не дуже до вподоби. Знаєш, це ти просто обрав не той епізод. Степанчук, де звіт за квартал? Чекаю його в кабінеті. Добре. Зараз, Ганна Михайлівна. Ні, братик, ні, ти чого? Не раджу. Всі мої еротичні фантазії з Ганною Михайлівною закінчувались моїм приниженням. Не потрібно воно тобі. Ну, якщо ти, звісно, не хочеш отримати моральну травму. Згоден. Так що, який ти фільм вибрав? Може, не фільм, може... Мультик? Та пофіг! Ну? Ввечері я ніяк не міг наважитись знову підняти тему рольових ігор, але Інга неочікувано почала сама. Чуєш, любий, з приводу того, що ти вчора пропонував. Ти про що? Ну, про рольові ігри. Знаєш, я готова спробувати. Справді? Круто! Я тільки-но хотів тобі запропонувати. Давай розпочнемо з мультиків. Наприклад, пригоди Чіпа і Дейла. Боже, яка ностальгія! Ти знаєш, в школі мене називали Гаєчкою, тому, ну, Гаєчка – це моє. А тебе було б дуже цікаво уявити Чіпом. Чіпом? Ні, не Чіпом. Мені більше подобається Дейл. Ну, Дейл він якийсь придуркуватий. Краще Чіп. Ні, Дейл не придуркуватий. Він харизматичний. Чіп – зануда. Я завжди знала, що Андрій трохи дивний, тому я особливо не дивувалася. Боже, що за манери? Ми взагалі-то в публічному місці. Хочеш, вони зараз пересядуть? Хочу. Смикни за палець. У, Андрій! Ну, окей, Дейл так Дейл. Я не проти. Дякую! Клас! Тобі дуже сподобається. Привіт, Гаєчка! Привіт, Дейл!
Як твої справи? Як завжди, я сьогодні весь день рятував світ, а зараз мені потрібно особисто врятувати одну дуже вродливу дівчинку. Ти знаєш, а я сьогодні полагодила всю техніку і готова налаштувати ще один гаджет. Якщо ти розумієш, про що я? Вау, тоді нам треба об'єднати зусилля. Рятувальники, вперед! Вперед! Сир! Та ні, це вже якась свінгер-вечірка. Ну, тоді пропонуй сама. Давай у пошуках Немо. Я буду Дорі, а ти будеш риба-клоун. Дякую, Дорі. Це було неперевершено. Що саме риба-клоун? В сенсі. Я маю на увазі секс, яким ми щойно займалися. А ми що, займалися сексом? Я не пам'ятаю. Давай ще. Ще? Ми робимо це вже четвертий раз. Я не можу більше. Ну, вибач, у мене просто короткочасна пам'ять. О, привіт! Як тебе звати? Я Дорі. Давай займемося сексом. Ну, таке. Може, червона шапочка і вовк? Давай. Я буду їсти пиріжки і питати, чому у тебе така маленька зарплатня? Зрозуміло. Може, тоді попелюшка і принц? Нарешті! Нарешті я знайшов тебе! Боже, як же я тебе хочу! Погнали! О, ні! Що? Мій любий принц, нам потрібно зайнятися сексом до 12-ї години, бо з останнім ударом годинника моя карета перетвориться на гарбуз, моя сукня стане лахміттям, а все інше... Коротше, у нас є 2 хвилини. Не хвилюйся, кохана! Мені вистачить і 2 хвилини! Що? Слухай, а може по-старому спробуємо? Без всіх цих рольових ігор? Мабуть, з усіх рольових ігор наш з Інгою варіант – це спляча красуня. Тому мені лишається тільки поцілувати її. Як ваш досвід рольових ігор? Та ніяк. Взагалі. Весь вечір вирішували, яку роль обрати, яких героїв грати. Коротше, наприкінці позасинали. І все. Мені здається, що рольові ігри – це не наше. Слабаки. А у нас з Вікою пройшло все дуже гаряче. Сусіди навіть викликали поліцію, бо думали, що коїться щось страшне. Серйозно? А в що ви таке грали? Ми грали в уролога і пацієнта. Віка була урологом, в неї ця роль дуже добре виходить. І як вона зіграла? 1-0 виграла. Так, їй це, знаєш, от прям заходить. А мені щось якось, ну, не дуже. Я от зрозумів тільки одне. Мабуть, рольові ігри – це теж не моє. Якщо чесно, в нас з Інгою все чудово і без рольових ігор. Тому, напевно, поки поставимо їх на паузу. Або ні?